Пам'ятний знак українським героям російсько-української війни відкривають дружини загиблих захисників. Дружина Віталія Поліщука Анастасія Ярова розповідає, її чоловік загинув, захищаючи Україну під час повномасштабного вторгнення Росії. Сьогодні мене і дружину Анастасію Купу запросили на відкриття цього, так мовити, меморіального хреста. Потрібно пам'ятати тих, хто віддав своє життя, пам'ятати тих, хто зараз боронить от нашу Україну. Дуже важливо це те, щоб ми пам'ятали, якусь нам дається ця наша перемога. Меморіал встановили за гроші благодійників у селі Черепова Олешинської тергромади. Про це розповіла староста Олешинського старостату Валентина Базилюк. За її словами, витратили на це 800 тисяч гривень. Той цемент, той бруківку, той пісок, той щебінь, а той хрест зробив, а той флаштоки зробив. Ми гроші не брали, а той нас годував, кожен день привозив обіди. Ну, ми підрахували. До встановлення пам'ятного знаку доєдналася благодійниця Ніна Нянчук. Жінка розповідає, вона родом із Житомирщини, останні 20 років проживає в Португалії, звідти допомагає Україні. Я збирала і передавала, але позвонила ще в Лондон. Є такий цей Святослав Гром. Він каже, дай, будь ласка, від себе 100 євро, я тобі віддам. От я зразу перекинула також. Ну, ще дав такий, як Іван Горюк, він зараз в Швейцарії. Валентина Базилюк каже, встановлювали знак у цьому селі, бо багато чоловіків Старостинського округу зараз захищають Україну на фронті. За її словами, сьогодні пам'ятний знак освятили священники Православної церкви України та Римо-католицької церкви. Цей хрест, цей пам'ятний знак тут поряд із воїнами, які загинули, звільняючи цю святу землю нашу, нашого села Черепова від фашистських окупантів. Отепер я бачу воїнам, сучасним воїнам теперішньої війни з рашистами і воїнам з фашистами. За словами Валентини Базилюк, поблизу меморіалу планують висадити Калинову алею. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.